На завтра синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі температура повітря становитиме 0 градусів, вдень потеплі до 5. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень і 48 копійок, євро 30 гривень 87 копійок, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 29 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень і 75 копійок. Євро продають за 31 гривню 27 копійок, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 38 копійок.